В оновленому переліку програми «Доступні ліки» стало більше на 33 препарати від серцево-судинних захворювань, на 5 від діабету та на 4 від бронхіальної астми. Це препарати як українських, так і іноземних виробників з країн Європейського Союзу, Індії та Ізраїлю. Відповідно до цього переліку кількість торгових назв збільшилася. Тобто по молекулі, по діючій речовині, кількість лікарських засобів не змінилася. Як було їх 15 по серцево-судинних, 2 по цукровому діабету і 3 по бронхіальній астмі, так і залишилося. Але кількість торгових назв збільшилася. Фактично, в нас минулий перелік ми мали 157 торгових назв. На даний перелік ми маємо 199 нових препаратів, включених у цей національний перелік. Понад 25 препаратів з оновленого переліку пацієнти можуть отримати в аптеці безкоштовно. Найдешевший з них – дигоксин від серцевих захворювань українського виробника, який коштує 7,60. Найдорожчий – пульмікорд від бронхіальної астми шведського виробника. Його вартість – понад 850 гривень. За нього, щоправда, треба доплатити більше 100 гривень. Фармацевти прогнозують, що найзатребуванішими з нового переліку препаратів будуть мегліфорд від цукрового діабету, пульмікорд від бронхіальної астми та коронал від гіпертонії. Коронал в дозі 10 мг. За 30 таблеток людина має доплатити 38-32. А в дозі 5 мг за 30 таблеток 23-35. Пульмікорд, порошок для інгаляцій, буде доплата 133-28. Це є доза 100 мг. Пацієнти, фармацевти і лікарі погоджуються, що до переліку потрібно було ще б довключити такі препарати, як глюкофаж, амарин, кардіомагніл чи лізоноприл. Лізоноприлу немає в списку. Єдине. А решту все йде. Пані Оксана пережила інфаркт та й хворіє на цукровий діабет. Їй повсякденно потрібні ліки від серцево-судинних захворювань та від діабету. Із переліку доступних ліків жінці підходить лише метформін. Препарат від хвороби серця лікарі підібрати не можуть. Доводиться купувати за понад сотню гривень. Кардіомагніли, аспіріни для сердечників нема. Списку в цьому нема. Чому? А такі є, от бісопролол, такі фуросеміт, то, що воно не... Не дуже потрібно. Я пішла до участкової, кажу, випишіть мені щось для серця. Для вас такого нічого немає. Кажу, то випишіть хоч кардіомагніл, теж інфаркт принес. Кардіомагнілу немає. Аби знизити рівень цукру, Яків Павлович все життя приймав препарат «Діаперід». У розширену програму «Доступні ліки» він не ввійшов. Метамін доплатив 24 гривні, а там 80-й діаперід взагалі не ввійшов, де безплатні ліки. Раніше було включено дуже багато препаратів на безкоштовний відпуск, наприклад, глібомед, амарил, синкумар, олтар. Але, на жаль, ті препарати зараз люди не можуть отримати безкоштовно. Вони людям потрібно купити їх за повну вартість. І тому дуже багато йде від людей питань і звернень, так, щоб чому немає, люди запитують, ми пояснюємо, чому немає. І тому хотілося б, щоб ті препарати назад повернули, щоб вони були повністю безкоштовно. Я прийшла за ліками глюкофаж, амарил, але зараз лікарі не виписують цього, бо кажуть, що немає в наявності. Але по призначенню лікаря мені необхідні ці лікарства. Я вже телефонувала на урядову гарячу лінію, і там моє звернення зафіксували, і буде відповідь. Але факт той, що ніяких покращення немає. З 1 квітня, коли програма почала діяти безкоштовно або з незначною доплатою, ліки за рецептами отримали понад 120 тисяч людей в області. Ми маємо 261 аптечний заклад, який приймає участь в програмі «Доступні ліки». Отримано коштів по субвенції за 3 місяці, якими вже програма працює, 4 557 000. Була до програми «Доступні ліки» була також пілотний проект по серцево-судинній патології і лікарські середники, до яких вже пацієнти звикли, або ще є перелік, який би варто було в цій програмі зазначити. І тому Міністерство охорони здоров'я все ж таки прислухається до нас. З нового року кількість препаратів, які можна буде отримати безкоштовно чи зі знижкою, знову збільшиться. Крім цього, до переліку можливо включать ліки від інших недуг. Наразі ж, нагадаємо, серед доступних ліків препарати від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та цукрового діабету.